же зайшли, от зараз Арсен Аваков зайшов в ті самі умови, в які свій час потрапив Луценко Юрій. Коли він в часи Януковича продовжував очолювати Міністерство внутрішніх справ. От зараз Арсен Аваков абсолютно повторює його долю. Що ви маєте на увазі? А може Арсен Аваков імітує? Може він імітує, можливо він, як знаєте, він не імітує. В тилу ворога. Ну так як були, наприклад, імітацію розведення військ. Так само Арсен Аваков може Юрій Луценко імітує. ті самі речі говорив, коли очолив Міністерство внутрішніх справ в часи Януковича, уряду Януковича. Він говорив, я в тилу ворога, я навпаки буду захищати національне... От те саме я кажу, але з чим це закінчилося? Луценко, згадайте, посадкою його, розумієте? Так в мене просто питання, може Арсен Аваков імітує в тилу ворога? Знаєте, чи все-таки він з владою реваншу? Я вас запитую. Він офіційно у владі реваншу. Що відбувається? Реваншист. Що відбувається в його душі, я насправді не знаю, бо я з ним припинила після цього спілкуватися. Хоча я скажу, що мені насправді, це боляче, а Аваков мій, я б навіть так сказала, бойовий побратим. Тому що під час Майдану, коли я розбивала машину СБУ, це Аваков мені подав той камінь. Тобто, розумієте, це насправді це якісь такі, знаєте, такі спільні бойові дії, це такі дуже серйозні якісь такі внутрішні зв'язки. Тому що, повірте, тоді ніхто крім нього не подавав. Всі інші були розгублені, всі інші не знали, що робити. А я знала, що мені щось треба. Я просила, я сиділа на тій машині СБУ, кажу, дайте мені щось важке. Всі такі очима кліпають. І Аваков мені подає камінь. В принципі, знаєте, це якась, звичайно, символічно, але це була одна з перших перемог Майдану, знищення цієї машини прослушки. Тому до мене, до Авакова, якісь, знаєте, таке ставлення. І те, що зараз він свідомо пішов в ту владу, мені насправді дуже сумно. Коли ця влада буде його саджати, я буду лягати під воронок. Скажімо так, образно. Він заслужить, щоб його посадили, на вашу думку? Він заслужить, це влада реваншу, розумієте? Вони, може, його зараз і терплять. Але пробачити йому Майдан, це влада капітуляції, пробачити йому добровольчі загони, які захистили Україну в 2014 році, йому не пробачать.